по прибуттю було встановлено, що возгорання сталося на покрівлі будівлі. Відповідно до плану залучення сил та засобів було викликано додаткові сили та засоби підрозділів Меджибіж, ДПД, МПК. Силами п'яти відділень та завдяки оперативним діям підрозділів було пожежу локалізовано та ліквідовано на покрівлі будівлі, не допущено розповсюдження вогня на навчальні класи, евакуйовано комп'ютерну та оргтехніку.